Вітаю! Час новин на відкритому у студії Руслана Козиряцька. Наші журналісти слідкують за другим туром міських виборів у Дніпрі. І детальніше, як голосують дніпряни, далі у випуску. Вчасно, без черг та з дотриманням карантинних правил. Так у Дніпрі проходить голосування. Заробіток на виборах. Дніпрянам пропонували продати голос за 1500 гривень. Відкритий розслідував, як працює злочинна схема. Дві революції та два доленосні періоди для України. Українці відзначають День гідності та свободи. Сьогодні у Дніпрі пройшов ретро-автопробіг. Автолюбителі святкували 60-ту річницю легендарної української автівки «Запорожця». І про це та інше більш детально. Вчасно, без черг та з дотриманням карантинних норм, так у Дніпрі розпочалося голосування. Хто прийшов на дільниці першим і як проходить день голосування, далі в сюжеті Інни Таранець. У 8:00 ранку у школі номер 148, що на вулиці Володимира Антоновича, відкрилися двері двох виборчих дільниць. Загалом тут у списках майже 2700 виборців. Однак зранку бажаючих віддати свій голос було малувато. Здебільшого приходили літні люди. І в черзі немає. И дела еще есть. Так что вот такие. А проголосовать надо обязательно. Хочу с утра решить все эти проблемы. Після трьох уже темно, ходити зараз скользко і опасно. Аби убезпечити виборців, члени комісії облаштували все за санітарними нормами. Були антисептики, кабінки для тих, хто має ознаки респіраторного захворювання. Усім проводили температурний скринінг. Медичний працівник міряє температуру, проходить людина. Наголошуємо, щоб масочка була одягнена правильно. Якщо немає, то можемо дати. Людина проходить до залу, дотримуючись дистанції. У кожного є антисептик, мають право своєю ручкою, паспорт відкривають власноруч. На дільниці, що у 12-й гімназії на проспекті Пушкіна, теж зранку було спокійно. Пропоїти бюлетень один, люди не так стоять довго тут, і все проходить намного швидше. Все нормально, на вході поміряли температуру, очереди ніякої. Взяв, проголосував. І ушов. Должно бути від чоловіка залежить, хто стане мером, а не від підтасовок всяких і так далі. Відкрилася вчасно і дільниця 121-108. Голова комісії розповідає, час пік на ДВК був десь з 11 до опівдня. Переважно йшли виборці зрілого віку, хоча приходила голосувати і молодь. До 17 години порушень не зафіксували, як не було і виборців з підвищеною температурою. На 5 часов, на 17:00 проголосувала 465 избирателя, общее количество по участку 2175. У нас есть еще 3 часа, и поэтому мы надеемся, что люди активизируются и придут, проголосуют. Виборчі дільниці Дніпра працюватимуть до 20-ї. До цього часу кожен має можливість проголосувати за майбутнє рідного міста. Інна Таранець, Альона В'ятрова, Денис Крикус, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Голосують, але неохоче. На цю годину у Дніпрі вже проголосували 22% містян. Про це повідомили у Комітеті виборців України. Зазначають, волевиявлення проходить без серйозних порушень, хоча явка виборців надзвичайно низька. То ми все ще сподіваємося, що десь там до 25, можливо, ми і дотягнемо. Хоча це буде черговий негативний рекорд і Дніпра, і регіону в цілому. Хоча в Нікополі ситуація ще гірша, і на 15-ту годину там явка була 13%. Тобто ми вже подолали найгірший варіант в Дніпродзержинському колись, про який я згадував вже сьогодні, я маю на увазі зараз в Нікополі. Також сподіваємось, що там явка сягне хоча б 18%, там, ну, можливо, 20%. Але, тим не менше, ми змушені констатувати, що явка рекордно низька, і це негативна така тенденція, яка, в принципі, вже не вперше спостерігається на теренах і Дніпропетровщини, і України в цілому.
Дотримання карантинних правил у першу чергу, тож за своє здоров'я виборці під час голосування можуть не хвилюватися. Про це заявляють у міському управлінні освіти. Насамперед, це стосується освітніх закладів, де розташована більшість дільниць. Чиновники стверджують, голосування проходить спокійно. На вході до дільниць виборці розділені на різні потоки. На самій дільниці одночасно перебувають не більше 3 виборців. Забезпечені всі абсолютно протиепідеміологічні норми, відбувається вологе прибирання приміщень, захисні маски, санітайзери, все є доступним. Тому запрошуємо всіх на виборчі дільниці проголосувати, не відкладати на пізній вечір, оскільки вже вечір, скористатися тим, що у нас сьогодні досить таки нормальна погода, можна прогулятися, подихати свіжим повітрям, як казали наші медики, це корисно як для серцево-судинної системи, так і як профілактика ускладнень після коронавірусу. Дніпряни голосують за потрібного кандидата заради обіцяних 1500 гривень. Напередодні другого туру містян масово додавали в пабліки під заробіток на виборах у Дніпрі. У них пропонували продати свій голос за одного з кандидатів на посаду мера. Для цього треба було поставити хрестик напроти прізвища певного кандидата у бюлетені, сфотографувати його і надіслати в чат. Журналісти відкритого провели власне розслідування і побачили, як це відбувається. Ольгу запросили приєднатися до чату у месенджері, де пропонували підзаробити на виборах. Просили продати свій голос за одного із претендентів на посаду очільника Дніпра. Дівчина надіслала свої особисті дані та номер банківської картки. У день виборів їй повідомили, за кого саме слід голосувати. На виборчих дільницях про таке чули. Кажуть, підготувалися. У нас люди стоять двоє біля урн, двоє біля кабінок. Члени комісії всі дивляться, щоб не було порушень. Та попри посилене пильнування, Ользі таки вдалося зробити свою справу. Фотографувати бюлетені стільки сложно, скільки страшно, тому що зі всіх сторон кабінок сидять наблюдатели, сидить поліція, кабінки дуже сильно просвічуються, і всі покоршені над тобою стоять і дивляться, щоб ти нічого лишнього не зробив, тому я дуже сильно боялась, але у мене вийшло сфотографувати. Сьогодні кілька десятків порушників уже затримали, коли ті намагалися сфотографувати бюлетень. Председатель, що ми всім зробили? Так, пишемо. Представники громадської мережі «Опора», яка слідкує, аби на виборах не було правопорушень, ще напередодні виборів били на сполох. Її координатора Вадима Головченка також випадково додали до чату, де пропонували продати свій голос. Чоловік каже, у пабліку було понад 17 тисяч дніпрян. Відтак звернувся до поліції. Заяви були, ми звернулися додатково, надали скріни ті, що ми бачили в наших знайомих або в нас. І ми все-таки сподіваємося, що поліція належно відреагує відповідно на даний факт. Бо це є кричущим і він є масовим в місті Дніпро. Зафіксовано 50 звернень громадян про порушення виборчого законодавства. Основна кількість тих звернень стосується фотографування бюлетенів. Тому я звертаюся до громадян, ви маєте знати, що стаття 159 Кримінального кодексу передбачає відповідальність до 2 років позбавлення волі саме за умисне розголошення таємниці голосування. Ольга надіслала фото бюлетеня. Дівчині відповіли, обіцяні 1500 гривень їй перерахують на картку до закриття виборчих дільниць. Однак у поліції переконують, це фейк. І навряд чи хто із фотографів бюлетенів отримає обіцяну винагороду. Галина Гусак, Олександр Вернегоров, Сергій Язовський, Хопен'юз, телеканал «Відкритий». А тим часом у Дніпрі адміністратор групи, яка організовувала скупку голосів виборців, здався поліції. За його словами, він керував так званим кол-центром, співробітники якого обдзвонювали дніпряни і пропонували їм гроші за конкретний вибір. Він повідомив і прізвище кандидата, на користь якого здійснювалися протиправні дії, і тепер з порушенням розбиратимуться правоохоронці. На виборчій дільниці, яка в НВК номер 9, спостерігачі «Опори» зафіксували, що на ранковому засіданні членам комісії роздали не всі бюлетені. Частина з них залишилася в коробі, який стояв поруч з головою ДВК. Через деякий час коробку накрили курткою, стали роздавати бюлетені лише згодом. А на виборчій дільниці в НВК номер 20 чоловік фотографував свій бюлетень у кабінці. Після зауваження видалив знімок та покинув дільницю. Фотографував бюлетень і дніпрянин на дільниці, яка в палаці
металургів. Коли члени комісії зробили зауваження, він передав бюлетень дівчині, що була разом з ним, та розірвала бюлетень та викинула у смітник. Зранку в аграрному університеті проголосував очільник Дніпра Борис Філатов. Зазначив, усі виборчі дільниці в місті відкрилися вчасно, карантинних правил дотримуються і члени комісії, і виборці. На роботу комісії нарікань немає, дрібні недоліки швидко усувають. А тротуари та дороги до дільниць розчищені від снігу. Тож проблеми прийти на дільниці мер не бачить. Якщо говорити, как голосовал я, вы прекрасно понимаете, я голосовал за будущее нашего города, а не за прошлое. За любовь, за мечту, за родной Днепр. А інший кандидат Загід Краснов в ці хвилини голосує. Проголосував, їдь у транспорті задарма. Сьогодні автобуси Дніпра безкоштовно возять пасажирів, які взяли участь у другому турі виборів міського голови. Проїхати безплатно може кожен пасажир, який пред'явив водію фото на фоні виборчої дільниці. До ініціативи долучилися майже всі автоперевізники міста. Представники підприємств кажуть, таким чином мотивують людей виконати свій конституційний обов'язок. Кількість безкоштовних поїздок не обмежена, але діє до 20:30. На дільницю за 8 гривень додому безплатно. Так сьогодні зможуть їздити дніпряни, які прийдуть на виборчі дільниці. Серед голосуючих і пані Галина. Розповідає, це не перші вибори в її житті. Була на усіх. Прийшла проголосувати і на другий тур виборів міського голови Дніпра. Переконана, важливий кожен голос. Про ініціативу автоперевізників «Проголосуй, їдь в транспорті задарма» дізналася випадково. На вибори я хожу завжди. Потому что это моя гражданская позиция. Сегодня я пришла на второй тур выборов. Как нам рассказали, можно сделать селфи и воспользоваться бесплатным проездом. Вот что я и сделала. Сейчас поеду, посмотрю, как работает эта инициатива. Йдемо с пані Галиною з дільниці до кінцевої зупинки на Тополі. Жінка каже, зараз їй потрібно у справах до залізничного вокзалу. Тож чи діє ініціатива автопідприємств, дізнається вже за кілька хвилин. Я иду с выборов. Слышала, что по селфи можно проехать бесплатно в маршрутке? Да, это правда. Ну, хорошо, спасибо. Світлана – диспетчерка автопідприємства, що обслуговує 101 та ще 10 маршрутів у Дніпрі. Каже, вони також приєдналися до ініціативи «Проголосуй, їдь в транспорті задарма». Жінка розповідає, сьогодні на лінії десь зо 200 бусів. Всі пасажири, які матимуть світлини на фоні виборчої дільниці, їздитимуть безплатно. Всі водителі, які вийшли на лінію, предупреждені о том, що сьогодні працюємо з фото з відбирального участка. Все, кто предъявляет фото, едет бесплатно на наших маршрутах. И на 12-й квартал, и на Тополь, и в центр. До ініціативи «Безплатний проїзд для свідомих містян» долучилися майже всі автоперевізники міста. Кажуть, таким чином хочуть активізувати людей і спонукати їх виконати свій конституційний обов'язок. Водителю показати селфі. На будь-якій остановці, це не обов'язково кінечне, на будь-якій остановці він показує селфі, його лице і видно збирательний участок. І він їде абсолютно безплатно. Альона Вітрова, Василь Самовар, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Ярмарок вихідного дня. Сьогодні підприємці Дніпра ярмаркували на 30 локаціях у різних куточках міста. Продавали харчі та традиційний зимовий напій «Глінтвейн». Тих, хто проголосував на виборах та зробив селфі, на фоні дільниці безкоштовно пригощали кавою та чаєм. Акція за ініціативи місцевих підприємців та Асоціації рестораторів Дніпра. Там кажуть, у такий спосіб привертали увагу до проблем малого бізнесу, які виникли через карантин вихідного дня. Під час ярмарку у парку Прибережному мешканці могли посмакувати найдовшою шаурмою у Дніпрі. На неї пішло понад 30 метрів лаваша та 10 кілограмів м'яса. Шаурма вкусная на самом деле. Единственное, прохладная сегодня погода, поэтому она уже остыла, а по вкусовым качествам она отличная. А тих, хто гуляв Європейською площею, безкоштовно пригощали гарбузово-яблучним пирогом. Організатори кажуть, десерт розібрали швидко, бо був дуже смачний. Действительно, обстановка тут очень интересная, музыка классная, пирог обалденный, да еще и бесплатно, с тыквой, с яблоками. Ну, вообще, молодцы, супер. Днепропетровцы в такое тяжелое время так круто организовали.
І до інших тем. Пожежу ліквідували у селищі Бегма Синельниківського району. Там горів одноповерховий житловий будинок. За викликом направили чергове відділення 48-ї державної пожежно-рятувальної частини. Вогонь встиг охопити всю оселю та перекинутись на дах. Пошкодив домашні речі, стіни та покрівлю. Загиблих і постраждалих немає. Пішов під воду. У Солоному сталося ДТП. Там водій Славути не впорався з керуванням та злетів до ставка. ДСНСники за допомогою автоцистерни та буксирувального тросу витягли автівку на берег. Триває слідство. Поліція нині встановлює обставини дорожньо-транспортної пригоди. І до інших тем – дві революції та два доленосні періоди для України. На Майдані українці боролися за демократичні цінності та європейські перспективи, вірили у краще майбутнє та не шкодували у боротьбі ані життя, ані здоров'я. 21 листопада в Україні відзначають День гідності та свободи, згадують події двох революцій – помаранчевої та гідності. Спогади майданців збирала наша Юлія Демченко. У День гідності та свободи разом із Сергієм Карнозою ми на Європейській площі, де 7 років тому розташовувався Дніпровський майдан. Там небайдужі городяни відстоювали європейські цінності, проливали за них кров. Підходить от прямо на це місце, підходить чиновник з міськради і починає нам читати рішення, яке то там про те, що тут не дозволяється, що це заборонено. І ми як-то увага відволіклися, підійшли до цього чиновника і слухаємо там, щось з ним дебатіруємо. І тут в цей момент чоловік 30-40 таких бойців, молодих таких тренованих хлопців, набігають з усіх сторін, от прямо сюди. І починають палками бити оці намети, ламати, перекидати столи. Тоді Сергію зламали ногу. Він тривалий час лікувався, а народного обурення було не зупинити. Майдани збиралися у багатьох містах країни. Найбільш масштабним народний супротив був у столиці. Людей спочатку обурило не підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Переломним стало 30 листопада, коли вночі на Майдані Незалежності силовики побили молодь. Тоді акція з проєвропейської перетворилася на антирадянську. Урядову. Це була цинічна провокація. Я думаю, що це зроблено було навмисно для того, щоб запалити людей. Журналістка та волонтерка Марина Давидова була учасницею обох майданів – Київського та Дніпровського. Події тих днів на її світлинах. Через мене передавалися гроші на Київський майдан. Я приїздила, так, я фотографувала, я знімала. Це були фоторепортажі, але сказати, що я туди їздила виключно як журналістка, ну, звісно, не можна. Всі роблять спільну справу. На Маринених фото є і Сергій Нігоян. Згадує, був досить активним і балакучим. Ми з ним тоді довго дуже спілкувалися, і він такий, а дай я встану, ти сфоткаєш. Я кажу, ну, давай. Про те, що боротьба за демократичні цінності не дається легко, знає Ніна Єлоєва. Вона брала участь в помаранчевій революції у 2004-му. І події 2013-го не залишила поза увагою. Запам'ятались трагічні події, звісно, які були 26 січня, коли у нас був дуже багатолюдний Майдан. Це була неділя. І коли дуже жорстоко били учасників Майдану, в основному хлопців молодих. От ми потім цих хлопців навідували в лікарні. Найбільше учасників Майдану обурює, що винуватці кривавих сутичок і досі не покарані. Що тоді об'єдналися та відстоювали гідність, свободу та європейські цінності, ніхто не шкодує. Кажуть, небайдужих серед українців небагато, але саме від них залежить доля країни. І саме вони першими беруть на себе удар. Так було у 2004-му, так відбулося і у 2013-му. І кажуть, так буде завжди, поки країна потребуватиме підтримки. Ні краплини не розчаровані. В нас те, що ми зараз можемо засвідчити на 100%, в нас демократична країна. Розчарування немає, тому що все рівно нам своє робити. А що, як, зупиниться на цьому, що є? Ні. Ми продовжуємо, я маю на увазі ті люди, які були на майданах наших. Майдани будуть до тих пір, поки ми не досягнемо своєї мети. Для наших дітей, для нашої країни краще майбутнє. Юлія Демченко, Василь Самовар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».
Поринути в історію сьогодні в середмісті Дніпра зібралися зо два десятки автолюбителів. Об'єднав їх цікавий факт – легендарна марка українського автомобіля «Запорожець». Ретро-пробіг ЗАЗів стартував на фестивальному причалі, далі машини рушили набережною проспектом Гагаріна, а фінішувала колоритна автоколона біля пам'ятника слави. Це була в мене перша в юності машина «Запорожець». І так вона, як говориться, пристала ко мені. А так у мене Hyundai вдома, виїзна. А так от прийшло сьогодні попраздновати на ній. Правда, холодно, все, але їхати можна. А це ЗАЗ-965, гармата «Запорожець», як його назвали в народі. От машина 64-го року, на ходу. Вот приехали сегодня провести отличное время, то есть отдохнуть. Вот. Машина тут нестандартного внешнего вида, то есть это немножко переделано. Делал ее мой дед еще в 2001 году. У нас в музее проходит выставка «Перспектива». Она посвящена немецким автопром на дорогах мира и как создавался автомобиль «Запорожец». То есть вы сейчас видите тут две модели ЗАЗ-966 и «Горбаты». То есть в нашем музее мы рассказываем о том, что корни этой модели лежат в изучении немецких образцов техники. Ukraine Now. Національний флешмоб започаткував президент Володимир Зеленський. До нього може долучитися молодь та розповісти про свою любов до України. Для цього потрібно записати ролик до однієї хвилини, у ньому поділитися власними успіхами та розказати, як ви змінюєте країну. Відео розмістити на своїй сторінці у Facebook чи Instagram. У флешмобі можуть брати участь всі, кому нема 30. За результатами конкурсу беруть 10 переможців. Вони зустрінуться з президентом у 30-ту річницю Дня Незалежності. Вона відкриває серце і дає унікальну нагоду. Вже сьогодні, вже зараз відчути нестримний вітер свободи. Такі новини маємо на цей час. Приємного вам недільного вечора. А більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і до зустрічі через 2 години. Хай щастить!